Покоління не покоління, та нація живе. Жила, живе і буде жити. І буде жити. Тому що росіяни не можуть похвалити тим. Вони все там перемішалися. Але і ось українці за кордоном теж, як описується один, що прийшов на святу вечерю, англієць до нашого українця. Як подивився, як українці справляють вечерю різдвяну, пішов до церкви, як заклядували Бог предвічний. Отже, і він сказав до нашого українця: ви щасливий народ, бо ми, певне, мали теж якусь традицію, але те все занехали. І нічого зараз немає, не можемо. Нема відки відродити. Бо якщо є спокійне покоління, деколи за, ясно справиться, що за Радянського Союзу трохи було за недозволено і, може, запущено, але наше відроджує. І дай Боже, щоб ми ще відроджувала наша ненька Україна. Якби її Путін не загрожував, але я думаю, що з нами правда і буде перемога. Хоч сказати правду, що будучи в Києві, деякі підходять і кажуть: владико, чому, яка причина, що українці не йдуть до армії, не хочуть мобілізації, а ніяк не получається мобілізація. Але, знаєте, якщо не мати зброї, тільки відбиватися або ховатися, то, може, я їм сказав, може, добре роблю, що не йдуть, щоб не гинули. Якщо є зброя, є наступ, є патріотизм, туди проявляється, і тоді є перемога. А коли цього немає, то може і тому не йдуть. Але ми знаємо, що я переконаний, я їм казав, і в адміністрації президента, я переконаний, що українці, якщо буде потрібно, не згуртуються. А я разом піду з ними, ходім старий. Зброю не буду брати, бо мені не можна. Бо два рази був АТО, і об'їзду всі блокпости, зброю не буду брати. Так, як один єпископ в Закарпатті, можете бачити. Того не буду я робити, бо мені пропонували зброю. Автомат чи пулемет брати в руки. Я казав: ні, дякую. Дякую. Поїхав словом, я поїхав з гуманітарку, я поїхав, коли зустріли мене на Вінницькі, стояли як на Стародельськ їхати, стояли на мосту в Северній Донецьк. Коли я вийшов з машини, а вони дивляться на мене і кажуть, то ще було жовтень місяць минулого року. Вийшов з машини, а вони кажуть: ну батюшка, ти такий сідой, і ти не боявся до нас їхати, ти перший такий у нас. О, але і зараз проведемо собор помісний, а після собору, я думаю, що знову вирішу, то вже третій раз, бо єпархія вже чотири рази їхала. І я вам дякую, українці. Дорогі земляки, я вам дякую, що ви відкликаєтеся, підтримуєте своє наше військо. Бо, знаєте, коли я був перший раз, то сказали, якби не церква, не люди, не волонтери, ми вже були давно розійшлися. Хоч витрачають мільярди, кажуть, один день на армію, але не фіксує, не хотів фіксувати те, що волонтери возять. Бо як знаєте, що зафіксувати на папері, то вийде ще більше мільярдів. А не те, що бюджета списують, то не рахують. А те, що люди допомагають. Наша єпархія,
було 700 тисяч. За три поїздки було 700 тисяч. Тепер це, не кажучи, зі партії, а це все міліція. І дякуючи, вітаючи вас, щоб ви вітати в церкві із Кримим святом, я дякую, що мене запросили, хоча отець Теодор і не знаю, як Іван, Михайло був у мене, запросили, але я мав вже сьогодні бути у цей тиждень вже в Києві, бо готуватись до того. Але так вийшло, що за інші обставини, і за ті обставини, за вас свято, і за інші обставини, не вмієм поїхати, то я сьогодні з вами буду молитися своїми земляками, щоб милосердний Господь укріпив наше військо, нашу державу, і нам, якщо не нам, то тим нашим прекрасним українкам гарно жилося, щоб вони раділи Україну, раділи своїм життям. Дякую. Тут громада. Вітаємо вас потихо, наших щирих сердець. Прийміть вітання. Хай у покрові святому Бог вам помагає. Здоров'я, щастя, ноги рік. Вам вірний люд бажає. Нагоди праздника. Дозвольте, Владико, вас привітати. Знайте слова привітання щирі. Бо з вами щастя і у мирі. Та щира молитва у вас. Спасибі, Владико, за душу відкриту, за ласку, турботу, доброту. Хай завжди для вас мирне небо буде. Працюйте щодобно і милуйтесь цим світом. Хай завжди для вас ясне сонечко світить. Бо великий дар Господь вам зволив дати, пастирем поставив між дітьми. І владу дав, щоб нам гріхи прощати. Нас всіх чинити Божими дітьми. Бо ваше слово, сам Спаситель з неба, невидимо приходить на престі, і тілом кров'ю наші душі кормить. Із ваших рук в літургії святі, із ваших густ він нас повчає віри, і ваших практик, і правил життя. В трудних часах боронить від зневіри, проводить всіх у вічній життя. Тож хай Господь вам щиро помагає, подовжить вік, множить свої ласки. Нехай любов із неба посилає сьогодні, завтра, повсякчас. Молитві щиро просимо Христа і Матінку Небесну Пресвяту, Пречиста Мати, просить діти вірні, сповни наші просьби, Небесну покір. Дай, щоб ми невинні у мирі зростали, Тебе і Твого Сина завжди прославляли. Дозволь нам, Мати Божа, силу волю дати для рідного краю жити і працювати. Дай, щоб ви сповняли заповідь Шевченка, щоб цвіла у щасті Україна ненька. Дозволь над нашим краєм світлою ясніти. Просить тебе нині, українські діти. Моліться люди всі до Бога. Моліться за своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться, діти, всі до Бога.
так живемо. В гріхах без Бога і в брехні. Чому сини не люблять батька? Повчання матері марні. Моліться, діти, всі до Бога. Моліться за своїх батьків. За те, щоб голуб миру й волі над нами все життя летів. Божа мати, додай у віри нам снаги, щоб ми в любові, в мирі жили, не знали гордості й нужди. Моліться, діти, всі до Бога. Давайте за руки візьмемось, дорослі, юні, молоді, і всі разом прославим Бога на рідній матінці землі. Моліться, діти, всі до Бога. Коли заказують по телебаченню, чуємо концерти, привітання. А то не по телебаченню, а то явно. А я щиро сердечно дякую вам, дорогі діточки мої земляки. Дякую вам. Сердечно дякую. Нехай милосердний Господь. Ви мені бажали, я вам бажаю доброї долі, науки, як науки шкільної, так і у закладах науки. І щирої праці, молитви до Бога. Щиро, щиро молитися і працювати. Бо я скажу за себе. Простий хлопець, от так і колись з мамою йшов на кальварію. Простий сільський хлопець, але бачите, коли щиро відносився до богослужіння, я не знаю. Брат мені сказав, що їм забрав Господь, щоб я був єпископом. Я то не можу так сказати, але опинився у Львові, а потім у Києві зараз. І якщо мені це вдасться, об'єднати церкву православ'я на Україні або причинитися до нього. Якщо вивести на визнання, от тоді я скажу, стану на коліна і скажу, дякую, милосердний Боже, що ти мене в молодих роках лишив вдовцем, але ти мене для іншого використав. Якщо так ще стану, буду старатися. І ви старайтеся. Видите, я не думав колись, як був такий, що я буду в Києві. А зараз вже в Києві, у Львові, в Києві. І вам бажаю, щоб ми будемо ще тоді гордити за вас, кулаки держати, якщо із вас буде президент або прем'єр-міністр. А у вас завдатки є, або артисти гарні. Я вижу, що завдатки є, прошу. Дякую. Добра вечора. Бог Thank you.
Окей, що буде. Молодим же!